Я думаю, що ви розумієте, що для мене вибір особистості, який я можу передати те, що для мене є моєю душею, це дуже і дуже складний вибір. І тому, коли я довіряю йому, це означає, що він з цим впорається. Хотів би підкреслити, що неможливо розвивати країну, неможливо розвивати національну економіку, неможливо вирішувати соціальні питання або забезпечувати розвиток, якщо не буде створена належна система місцевого самоврядування. Я вірю в цю ідею, і коли я приймав рішення про те, що відгукнутись на пропозицію перейти працювати у Київ, я завжди не хотів працювати в Києві. І для мене це було ніколи не було чимось таким, що, чого би я прагнув. Я прагнув перетворювати Вінницю, я прагнув робити свою справу, я прагнув робити все для того, щоб показати, можливо, приклад і всій іншій Україні, да, що можливо об'єднуватись з громадою, і ми можемо працювати спільно, і ми можемо робити багато речей позитивних. Але я розумів, що є, по-перше, дуже важкий час для України, а це було після Революції Гідності, фактично. А з іншого боку, я розумів, що якщо ми не наведемо порядок в системі управління країною, де база місцеве самоврядування, тобто влада людей, люди обирають свою владу, і ця влада має впливати на процеси, причому люди мають її контролювати, мають можливість її контролювати, нічого без цього не буде. Тому зараз основним питанням, якщо хочете, мого професійного руху, є тільки те, щоб домогтись всеосяжної децентралізації і реформи місцевого самоврядування за європейським типом. Фінансова децентралізація, яка розпочалась з 1 січня 2015 року, вже дала свої результати. Ми маємо приріст приблизно 40% до місцевих бюджетів. Це означає, що ми на місця повертаємо як повноваження, так і фінансові ресурси. Очевидно, що на місцях ці кошти мають інвестуватись в якість життя людей, в створення робочих місць, в вирішення інфраструктурних проєктів. Взагалі, я вважаю, що в кожної громади має бути своя стратегія, власне, да? Куди вони хотіли би ці кошти інвестувати. Це може бути і освіта, і охорона здоров'я, і громадський транспорт або громадське середовище. Саме головне, що нам вдалося зробити з колегами-депутатами, з секретарем Ради, з Сергієм Ргуновим, нам вдалося максимально ефективно використовувати ресурси, які ми мали. Нам вдалося прийняти рішення і побороти зловживання, шалені зловживання з комунальним майном, з землею. Ми провели актуалізацію оцінки землі. Тобто ці кошти завжди залишались в таких чихось кишенях. І тут дуже важливо було, щоб позиція міської ради була монолітною. І тут ключова позиція секретаря Ради. Нам це вдалося зробити. І ми почали більше отримувати коштів в сам бюджет. Ну і саме головне, використовувати їх відкрито, публічно, максимально ефективно. Разом з тим, нам вдалося побудувати достатньо ефективну роботу з міжнародними партнерами. І я можу вам сказати, що за останній час, я думаю, що це десь 700-800 мільйонів гривень, які ми залучили безповоротних ресурсів до Вінницького бюджету. Різні грантові, міжнародні ресурси, внутрішні, зовнішні. Тобто ми все робили для того, щоб залучати кошти і вирішувати ті чи інші питання. Саме головне, що ми побудували діалог між владою і вінничанами. Це все стало запорукою формування там довгострокових стратегічних питань. І зараз від елементарного наведення порядку. На що було похоже Вінниця, там, схоже, там, в 2006 році? Розбиті дороги, темні вулиці, поганий транспорт, по всім вулицям базари, от такі, вибачте на мене, там щурі бігали і так далі. Це все ми пройшли, але ми пройшли поряд, разом. Коли нам треба було робити ці зміни, я відчував підтримку людей. Вінничани підтримували, вони говорили, так, дій, бо це нам потрібно. І відчував цю підтримку, і робив це. Да? І розумію, що бив по рукам
і тим, хто на цьому тіньові гроші заробляв, і наживав ворогів, але я знав, що більшість людей це сприймає, для них це потрібно, це зміни якісні, і Вінниця перетворюється крок за кроком на європейське місто. Те, що нам дещо вдалося зробити в Вінниці, це добре. Треба йти далі. Треба... Місто – це живий організм. Постійно щось змінюється. Да? Одні питання вирішуються, інші приходять їм на зміну. Тому має бути ефективна команда, яка буде продовжувати цей рух, започатковувати нові проекти. Тут дуже багато речей є. От ми спільно з Сергієм, з Моргуновим робили з депутатами ради, з вінничанами спільно. Це була така колективна робота. Стратегія Вінниця-2020, вона ще не реалізована, а там є дуже багато чітких завдань, хоча вона реалізується. Я думаю, що це один із небагатьох прикладів в Україні, а можливо, чи не єдиний, де стратегія розвитку міста виконується, і люди це відчувають. Михайлом в багатьох питаннях є однодумцями, абсолютно. І для нас пріоритети в багатьох питаннях абсолютно співпадають. Звісно, коли є певні приклади, які нам вже вдалося створити в Вінниці, і вони можуть бути задіяні десь по іншому місці, то я завжди це вітав. Я знаєте, від чого радію, що однодумців стає більше. Я можу відверто сказати, що я не залишав Вінницю і не залишу її ніколи. Це є глибоке моє внутрішнє переконання. Це те, що стосується моїх стосунків з Вінницею. І всі питання є в полі мого зору. Що стосується, я пішов, а хто залишився, то я ще раз можу сказати абсолютно, що я повністю довіряю Сергію Моргунову. Я вважаю його людиною відданою справі, відданою місту. Він не дозволить собі зрадити Вінницю. Він буде працювати день і ніч, але на результат. Він має відповідний досвід, ну і треба ж сказати, з 2006 року він незмінно стояв плече до... разом зі мною. Ми робили спільну роботу. Не? Тобто секретар ради є ключовою позицією. Можливо, він не такий публічний, не? Можливо, він не вискочка, не? А такий дуже серйозний, врівноважений, принциповий, то це тільки плюс. Але те, що я завжди покладався на нього, що я завжди був впевнений у тому, що сфера його відповідальності і все інше відбувається, там відбувається порядок, в мене жодного не було ніколи сумніву. Я ще раз наголошую, якби я знав, що я піду, а тут буде провал, я б ніколи в житті нікуди не пішов. І це було принципове питання. Я завжди казав і зараз підкреслюю, а вінничани мене зрозуміють. Можливо, не всі зрозуміють в усій країні, оскільки не так добре мене знають, як знають мене вінничани, але, як казав у 2006 році, що я використовую посаду Вінницького міського голови і буду використовувати як інструмент зміни життя в самому місті в позитивному напрямку. От я зараз хочу підкреслити, що для мене посада голови Верховної Ради України є не більше, ніж інструмент для того, щоб провести реформу місцевого самоврядування, забезпечити прийняття інших важливих реформ, провести реформу Конституції, зробити свій внесок в позитивний розвиток нашої держави, в зміцнення нашої державності і в добробут життя людей.